Дороблюються квартремонти в квартирах, у 12 квартирах зруйнованої частини та 10 квартирах, які були частково зруйновані після двох прильотів. Йдуть вже косметичні роботи, встановлюється сантехніка, останні квартири. Йде встановлення плитки миля на будинку. Плануємо за 2-3 тижні повністю завершити фасадну частину. Також йде роботи по завершенню утеплення даху постелеварів. Перший, другий, третій під'їзди лишилося утеплити. Вся інша частина будинку вже утеплена. В укритті буде туалет інклюзивний, буде туалет роздільний для чоловічої жінки, буде дитяча кімната, буде кімната матері та дитини, пеленальний столик. Почалися здоблювальні роботи і роботи по інженерно-технічним рішенням. Це займе десь 2 тижні. Це встановлення вентиляції і електрики. Далі, після цього буде підключено до мереж. На 96 осіб воно точно підходить по всім нормам. Чому на 96, а не на 100? Тому що ми вирішили одну із кімнат зробити для малечі, тобто для того, щоб час проведення під час повітряних тривог був комфортніший. Одне із приміщень буде дитячою кімнатою. Воно буде підключено до мережі тривог. Тобто як тільки буде працювати тривога в місті, двері автоматично будуть відкриватися. Тільки тривога буде відключатися, двері будуть працювати тільки на вихід.